ефірі інформаційна програма «День за днем». В студії Ірина Науменко, сурдопереклад Лілії Савицької. Вітаємо вас. Дивіться у програмі. У Кропивницькому у власній квартирі загинула родина. Попередня причина смерті – отруєння чадним газом. Листи полоненим морякам та спецпризначенцям збирають в обласному центрі. Ініціювала акцію волонтерка Оксана Червоная. Десятикласник з Добровеличківки Іван Гуленко розробив технологію для створення робота, який зможе утилізувати космічне сміття. Далі докладніше ці та інші новини. У квартирі п'ятиповерхового будинку на вулиці Соборна, 6 у Кропивницькому загинула родина – чоловік, дружина та двоє дітей. Попередня причина смерті – отруєння чадним газом від газової колонки. Детальніше розповість Дмитро Лісовський. Ось в цьому будинку на третьому поверсі жила загибла родина. 28 грудня о 18:37 до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що потрібна допомога по відкриванню вхідних дверей квартири у п'ятиповерховому житловому будинку по вулиці Соборній, що в обласному центрі. За словами сусідів, мешканці цієї квартири тривалий час не виходили з будинку. Рятувальники, відкривши двері, на місці події виявили тіла чотирьох загиблих. Серед них було двоє дітей – 6 та 11 років. Попередня причина смерті – це громадян отруєння чадним газом. На місці події працювали 4 чоловіка особового складу та одна одиниця техніки 1-го державного пожежно-рятувального загону міста Кропивницький. Ось що розповіла про родину їх сусідка Людмила Петрова. І тут народився цей хазяїн, 35 років йому. Женився він, потім було діток, мальчику 15 років, а дівчинки 5. Спокійні такі. У них є батько, в першому під'їзді живе. Він лежачий, хворий. Вони його кормили. І він же ж чекав їх цілий день, не дочекався. І він підняв тривогу, чому його немає. Потім 1-6 викликали МЧС і закрутилось. Зараз у квартирі поліцейські проводять слідчі дії. З журналістами не спілкуються, в помешкання нікого не впускають. Батько до мене подзвонив, як через день дзвонили отакого, бо я в Новоаркандівському живу, а він тут. Я не можу так. А тоді давай по сусідах. Ми прибігли. Підняли міліцію, МЧС. Я тільки сьогодні приїхав утром, то воно опечатане, мене ж туди не пустять. А це все там вже ж якісь слідчі експерименти роблять, чи що. Сказав, потім зайдеш. А що там, повно людей. Обставини смерті родини з'ясовують, повідомила речниця служби з надзвичайних ситуацій в області. Дмитро Лісовський, Анатолій Басистий, «День за днем». Речниця підприємства «Кіровоградгаз» Олена Нікітіна повідомила телефоном нашій знімальній групі, що коментар щодо отруєння родини чадним газом від газової колонки дасть після проведення слідства. У Кропивницькому організували акцію «Лист у неволю». Їх відправлять військовим та морякам з Кіровоградської області, які знаходяться в полоні у Російській Федерації. Ініціаторка акції Оксана Червоная каже, у такий спосіб вирішила підтримати полонених. Листи збирає ось у цю скриньку в книгарні «Буки» у центрі міста. Зараз листів 2, їх принесла мама полоненого моряка Романа Мокряка. Зараз дуже багато людей пишуть листи нашим військовополоненим морякам. Там все просто, все зрозуміло, вони знаходяться в тюрмах російських, там є адреси, куди писати. З нашими спецпризначенцями значно складніше, тому що немає можливості відправити листа поштою там туди якось. Ми будемо намагатися ці листи, які ми зберемо, передати через місію ОБСЄ або через Червоний Хрест. Тиждень десь ми почекаємо. Ми сподіваємося, що будуть і дитячі малюнки, і що будуть ще просто більше буде листів. І тоді звернемось уже до представників міжнародних організацій і відправимо. Окрім Сенцова, близько 100 людей у нас знаходиться зараз із підтверджених тільки за ґратами. І їх ніхто не знає, ні їх прізвищ, нічого. Отут у нас є список для всіх бажаючих. Тут є адреси повністю, де в Челябинська область, там Кірово-Чепецьк, там місто Володимир. В Російській Федерації, в яких тюрмах наші політв'язні знаходяться. І тут є адреси.
Нагадаю, 25 листопада російські спецслужби в Керченській протоці протаранили і захопили українські військові катери «Нікополь» та «Бердянськ», і боксир Яника Пуща йшли з Одеси в Маріуполь. 24 моряків взяли в полон російські військові. Серед них є два уроженця Кіровоградської області. Це капітан броньованого артилерійського катера «Бердянськ» Роман Мокряк, родом із села Карлівка Кропивницького району. 27 листопада його рішенням підконтрольного Росії Київського райсуду Сімферополя заарештували на 2 місяці. Також у полоні перебуває уроженець Новоукраїнки, член екіпажу катера «Бердянськ» Андрій Артеменко. Спецпризначенці Сергій Глондар та Олександр Коріньков потрапили у полон бойовиків 16 лютого 2015 року при виконанні бойового завдання. Від сьогодні учні понад 300 шкіл Кіровоградської області пішли на двотижневі зимові канікули. Про це день за днем повідомив начальник обласного управління освіти Володимир Таборанський. Один тиждень відпочиватимуть школярі Новомиргородського, Олександрівського, Знам'янського районів та Олександрії. Це понад 15 тисяч школярів. У них навчання розпочнеться після Різдва. Практично на всіх територіях, окрім педагогічного ліцею міста Кропивницького, який працює відповідно до графіку педагогічного університету, всі інші заклади визначилися, що канікули розпочинаються 29 грудня, відповідно триватимуть на 4 територіях протягом тижня, вся решта кількість територій 2 тижні триватимуть канікули. Кількість канікул на цих 4 територіях в тиждень обумовлена над тим, що був збільшений період осінніх канікул. Це, зокрема, наприклад, Новомиргородський район. І в зв'язку з цим наразі зменшена кількість зимових канікул. Десятикласник з Добровеличківки Іван Гуленко розробив технологію для створення робота, який зможе утилізувати космічне сміття. Свою наукову працю школяр захистив на всеукраїнському конкурсі науково-дослідницьких робіт учнів Малої академії наук України. Чому учень вважає проблему космічних відходів актуальною та які економічні вигоди має його винахід, розповість Олена Демчак. Іван Гуленко навчається в обласній гімназії-інтернат школі мистецтв. Показує свою розробку і розповідає про її важливість. Ті космічні апарати, які відпрацювали свій ресурс, вони знаходяться на орбіті Землі, вони нікуди не зникають. Ракети літають по заданим напрямкам, і якщо на цих напрямках буде якесь сміття, воно буде просто збивати космічні апарати нові. Каже, робот, над розробкою якого працює, збиратиме космічне сміття на утилізацію та подрібнюватиме його. Ось ми бачимо систему маніпуляторів, яка буде використовуватись на станції. Це промисловий шредер, який буде використовуватися в блоці подрібнення. Це у нас центрифуга для створення штучної гравітації для блока сортування. За задумом школяра, з подрібненого сміття, використовуючи ось такий 3D-принтер, виготовлятимуть пристрої, які необхідні на орбіті. Я представив новий метод, який дозволить не тільки утилізувати космічне сміття, очистити навколоземний простір, а й побудувати нові частини космічних апаратів, переробивши старі вже відпрацьовані. Ми розробили технологію, тому що дуже складно створити, так сказати, масштабну модель, тому що головний принцип її – це буде переробка, а створити маленький шредер або ядерний реактор дуже складно. Але ми знаємо, що його ціна відіб'ється точно, тому що на даний момент доставка корисного грузу на орбіту Землі стоїть до 10 тисяч доларів за кілограм, а ми будемо створювати нові частини, які не потрібно доставляти, а вони вже будуть на орбіті. Це Вадим Левтор, науковий керівник Івана. Каже, над розробкою працювали 4 місяці. Для усієї космічної спільноти ця робота може бути корисною. Питання в іншому. Хто із інвесторів зацікавиться у цій роботі? Це вже діло друге, як так кажуть. Як пощастить? Кому вона попадається, робота, і від цього дуже залежить. Олена Демчак, Олександр Донцов, «День за днем». Ви дивились інформаційну програму «День за днем». Дякуємо вам за увагу і бажаємо щасливих передноворічних турбот. Побачимося з вами 31-го. Разом проведемо старий рік. Чекайте на нас в ефірі. Побачимось.